Друзі, всім привіт, всіх вітаю. І сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему – базар чи спеціалізований магазин, де ви купуєте рослинки, який у вас є досвід і, звичайно, про ціни, а також розповім, що вдалося мені купити на базарі за 300 гривень. По-перше, хочу похвастатись ось цими чудовими фіалками. Ось цю велику фіалку, зараз перейду на іншу сторону, тому що дає тінь сонечко. Цю велику фіалку я купила за 70 гривень. Подивіться, які в неї неймовірні квіти, я не знаю сорту, але я її купила для підвіконня на кухні, тому що там майже не буває сонечка, я думаю, що фіалкам там сподобається. Далі я купила еремурус. Ціна цього еремуруса на базарі 50 гривень. Купила я його у людей, які давно займаються розведенням квітів. Я їх знаю, вони не перший сезон торгують у нас на базарі. Тому в них рослини я купую без остраху. Також в них купила ось такий гарний кущ. Здається, називається дубравник, тому що поки довезла додому, то вже забула його назву. І продавчиня сказала мені, що він квітне блакитними квітами на протязі літа, і це вічно зелений кущ. Виглядає він досить гарно, подивіться, яке в нього гарненьке коріннячко. За цей кущ я заплатила 100 гривень. Ну що ж, посаджу і побачу, як він буде себе поводити, тому що інформації в інтернеті дуже мало. Якщо ви щось знаєте про нього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щодо цього паучка, то, як я вже казала, заплатила я за нього 50 гривень. Якщо ви погуглите ціни в інтернет-магазинах, вони будуть набагато вищі. Там 80 – це по акції, 100, 120 і так далі. Написано було, що це рожевий, але для мене колір не дуже важливий, тому що я просто люблю еремуруси. В інших людей за 50 гривень я купила чудовий саджанець ракитника. Мені подобається ця рослина. Вона є у моєї мами в садочку, є у моєї сусідки. Мені подобається, як він гарно виглядає зимою. Він такий також зелений, яскравий. Він має стержневу кореневу систему, яка досить погано приживається. Але я буду поливати і побачимо, що з цього вийде. За маленьку фіалку я заплатила 40 гривень. Якщо подивитись на ціни в колекціонерів, то ціни, звичайно, будуть вищими. А на базарі досить приємна ціна на такі гарні фіалки. Отож, свої рослинки я вже посадила. Вони посаджені на клумбу, на якій також дуже багато рослинок, які я купувала просто з рук у бабусь на стихійних базарах. Це півонії, це різноманітні ромашки. Ось ракитник посаджений біля трав'янистого гібіскусу, який мені взагалі безплатно подарували. Тому я вважаю, що купувати рослинки на базарі інколи з рук буває дуже корисним. Але в тому випадку, якщо вам не дуже важливий сорт, тому що інколи там буває обман. Адоніс я також купувала з рук, здається, у якоїсь бабусі за смішну суму за 10 гривень і турецьку гвоздичку також. Ви бачите, все прижилось і гарно виглядає. Отож, не буду гріха таїти і скажу відверто, що я досить часто роблю спонтанні покупки на базарах і купую там квіти. А тепер давайте порахуємо, що ж я витратила на ті свої рослинки. Ну і поки рахуємо, покажу фіалки, які я теж купувала на базарі, здається, за 5 чи за 10 гривень. В результаті я витратила на фіалки 110 гривень, на дубравник 100, на еремурус 50 і на ракитник також 50. В сумі вийшло 310 гривень. А скільки гарних рослинок я купила. Розповідайте, чи купуєте ви на стихійних базарах, чи робите спонтанні покупки, чи віддаєте перевагу лише магазинам. Всім бажаю гарного та мирного дня!